Спонсор показу – ресторан «Сінатра». Сподіваюся, перший тиждень весни дарує вам хороший настрій. І ви готові вивчати та знайомитися з Львовом через абсолютно нові атмосферні культурні заходи. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, адже ми починаємо буквально за мить. У студії Тетяна Іванів, і сьогодні я розповім вам про таке. Пройде мистецько-музичний проект «Івасюк». Відбудеться концерт «Фуппо». У культурній столиці готують шоу для найчарівніших. Зустрічайте весняний концерт у Львові! Після 4-річної перерви проект «Івасюк» повертається. І знову для львівських слухачів звучатимуть найкращі пісні видатного українського композитора Володимира Івасюка у виконанні гурту «Курбаси» Тараса Чубая, пікардійської терції, групи «Шоколад» та американської співачки Брі Блесінг. У творах цього композитора ви відчуєте глибокий зміст та безмежну любов до рідного народу та своєї культури. Тож для тих, кому цікаво, повідомляємо, що подія відбудеться 8 березня о 5 годині вечора в приміщенні оперного театру. Не пропустіть! Скоро до культурної столиці зі своїм концертом завітає неймовірний італійський співак, пісняр та телеведучий Пупо або ж Енцо Гіннаці. Протягом 40 років музичної кар'єри артиста було продано понад 20 мільйонів дисків, а його чарівний голос звучав у найважливіших залах світу. У 80-ті роки музикант був досить популярним в Україні, і цього разу він повертається, аби дізнатися, чи його досі тут пам'ятають. Словом, концерт відбудеться 8 березня о 7 годині вечора у Львівському цирку. Партнер програми – ресторан «Сінатра». Зовсім скоро на прекрасну половину людства чекає неймовірний музичний подарунок від трійки талановитих виконавців Аніса Етаєба, Романа Миляна та Ігора Грохоцького. Концерт повинен відбутися 8 березня. І чоловіча колекція артистів вже майже готова до цього дійства. На генеральній репетиції співаки розповіли, звідки до них прийшов такий задум та чим же зовсім скоро вони вражатимуть прекрасних львів'янок. Цікаво? Ну тоді залишайтеся з нами. Ну що, красуні, ви готові отримати незабутні враження від найбажаніших чоловіків української естради, які вже от-от вітатимуть вас з Міжнародним днем жінок? Одні із кращих голосів країни – Аніс Етаєб, Роман Милян та Ігор Грохоцький – вже декілька днів проводять свій час у студії, де активно працюють над тим, аби створити мега-круте музичне шоу. У число чоловічої колекції увійшов Ігор Грохоцький, який, незважаючи на свій юний вік, вже має цілу армію шанувальників. І все це завдяки його перемозі у 4-му сезоні вокального шоу «Голос країни». До речі, Ігор не завжди марив бажанням підкорити музичний олімп нашої країни. У минулому красень – дворазовий чемпіон України з футболу і колишній гравець київського «Динамо». Після отриманої травми Грохоцький покинув світ професійного спорту, та коли перед людиною закриваються одні двері, то відразу ж відкриваються інші. Я приготував сюрприз для своїх слухачів, які прийдуть. Це буде презентація моєї нової пісні «Твої сни». Разом з хлопцями я її зіграю на сцені філармонії. От. Ну і окрім цієї пісні ще буде 7 пісень хітів світових авторів
Джордж Майкл, Стінг, Колплей, Мьюз, Джон Ледженд, ось таких виконавців буде виконувати. Я хочу побажати кожному віри в себе, підтримки один в одному, щоб допомагали себе розвивати. От, ну і любові, звичайно. 8 березня – це таке свято, коли хочеться зробити приємно своїй другій половинці, тому зробіть приємне другій половинці, прийдіть на концерт у філармонію о 18:00, де будемо виступати ми, чоловіча колекція. Я Ігор Рохоцький, Аніс та Роман Милян. У студії ми поспілкувалися зі ще одним учасником «Голос України» – Романом Миляном, який також є не менш відомим серед поціновувачів української музики, зокрема завдяки своїй участі у рок-групі «Дикі серце». Без зайвих слів мені скажи, куди нам дарити, і що чекає завтра нас, скажи мені, скажи. Для мене взагалі проект дуже відкрив, ну, він розширив, скажімо, мої рамки, бачення взагалі музичне, і я почав багато дуже зараз експериментувати і по стилях музики, і по всьому. Тобто на даний момент в мене є група «Дикі серцем», де ми абсолютно займаємося авторською музикою. Паралельно я ще створив кавер-бенд, де ми там переспівуємо всі там хіти, і я там отримую новий досвід на кожній пісні. От зараз є теж багато там заготовок своїх, але ну повністю картасі відкривати не хочу. Виявляється, це перший спільний проект хлопців, але за їхніми словами, ніяких труднощів і дискомфорту в робочому процесі не було. Навпаки, розуміють одне одного з півслова. Та це й не дивно, бо в студії витає творча атмосфера і буквально на ходу з'являються нові ідеї. Ми послухали дует Романа та Ігоря, навіть не підозрюючи, що композицію вони виконують вперше без будь-яких попередніх репетицій. Словом, на концерті звучатимуть найкращі романтичні хіти усіх часів і народів від Стінга, Джорджа Майкла, Тома Джонса, Брайана Адамса та багатьох інших. Організатор шоу Петро Луцишин каже, що проблем при підготовці до концерту не було взагалі. Ідея виникла раптово, проте процес досить швидко набрав обертів. Ігор Грохоцький відразу прибув до Львова і включився разом з іншими виконавцями до створення мега-феєричного концертного шоу. Ми впливаємо на професіоналізм у всіх учасників. Музиканти між собою дуже добре комунікують. Це дуже важливо в процесі творення музичного матеріалу. І я думаю, що проблем не виникне. Зрештою, ще будуть репетиції перед цим концертом. Маємо ще спеціального гостя, це Юрій Григораш, який трошки співає, можливо, якоїсь ретро-класики. Будемо бачити, що він нам підготується. Фактично і для нас теж сюрприз. Але це будуть тільки чоловічі голоси, тільки чоловіки на сцені. І все задля чарівної половини людства. І якщо ви вже згораєте від нетерпіння дізнатися, яким буде результат цієї роботи, тоді майте на увазі, що концерт відбудеться 8 березня о 6 годині вечора на сцені Львівської філармонії, тому у жодному разі не пропустіть. Галина Басалига, Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львів Арт. Галерея лицарів, ресторан, диско, караоке, лаунж, шоу-бар. Сучасні лицарі сьогодення відпочивають саме тут. Концертний березень дарує багато яскравих концертів та феєричних шоу. Незабаром на вас чекатиме чудовий настрій, незабутня атмосфера та шалені емоції, якими можна зарядитися і на місяць вперед. Якщо ви хочете у цьому переконатися, тоді дивіться нашу афішу. У подарунок для прекрасної частини людства у Львівському клубі «Пікасо» відбудеться великий святковий концерт популярного українського рок-гурту «Мері». Цього разу звучатимуть лише ті композиції, від яких насправді щемить серце. Та якщо захочете трішки потанцювати, група із задоволенням зіграє щось драйвове. Словом, усе буде виконано на прохання милих дам. Тому самі розумієте, таке дійство неможливо пропустити. Воно відбудеться 9 березня о 7 годині вечора у нічному клубі «Пікасо».
Незабаром у Львові відбудеться довгоочікуваний весняний концерт «Мачете». Два кліпи цього гурту «Ніжність» та «Не розлучайтесь» набрали близько 15 мільйонів переглядів і зараз їх вважають одними з найпопулярніших відеокліпів в Україні. Особливістю цього гурту та причиною великої слави стало поєднання у своїй діяльності не лише музики, а й кіно, що є авторським проєктом, який заснував вокаліст групи «Токіо» Ярослав Малий. Проведіть неймовірний вечір в компанії якісної музики і найщиріших почуттів та емоцій, відвідавши концерт, що відбудеться 11 березня в концерт-арені та нічному клубі «Малевич» о 7 годині вечора. Не повірите, до Львова з метою творчої зустрічі завітає харизматична ведуча телепрограми «Орел і Решка» Леся Нікітюк. Вона вирішила наживо поділитись з вами найцікавішими моментами зі своїх навколосвітніх подорожей. А зокрема цього вечора професіоналка підкаже, як не перетворити власну відпустку у суцільну катастрофу, пояснить, чому деякі країни в жодному разі не варто відвідувати, і поділиться секретними місцями, про які не згадує навіть сам туроператор. Якщо вам цікаво, приходьте 18 березня у Палац залізничників о 5 годині вечора. Партнер програми – ресторан «Сінатра». З нагоди жіночого міжнародного дня один із кращих нічних закладів нашого міста влаштовує справжній львівський весняний концерт. На присутніх очікує безліч святкових сюрпризів та несподіванок, серед яких буде виступ чуттєвої співачки Світлани Тарабарової, українського паті-гурту «Ділема», а також талановитого виконавця та саунд-продюсера Артема Пивоварова. Дійство відбудеться 8 березня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Ну що, мої любі, на цьому у мене все. Якщо хочете бути в курсі усіх культурних новин міста Лева, тоді щодня дивіться програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». А також підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку та соціальні мережі. А на сьогодні у мене все. З вами була Тетяна Іванів. До зустрічі. Бувайте! Спонсор показу – ресторан «Сінатра».